У нас в гостях поетеса, прозаїк, композиторка, співачка, членкиня Національної спілки письменників України, Національної спілки краєзнавців України, Всеукраїнської музичної спілки, лауреатка низки літературних і музичних премій, авторка багатьох поетичних збірок, двох музичних збірок. У неї стільки муз, що я не знаю, як вона з ними розбирається, сказав про авторку роману «Соло-горехвістки» наш смілянський поет і прозаїк Анатолій Горбіненко. Таміла Чупак за освітою і своїм уподобанням музикант-композитор. Але література теж займає частину її життя. В доробку пані Таміли поезія, проза і дитяче видання. Із такою кількістю талантів кожна з її творчих граней виблискує яскраво та має своїх поціновувачів. Нині до смілян кам'янчанка Таміла Чупак приїхала із своїм романом «Соло-горехвістки». Ідея роману зародилася, напевно, завдяки моїй роботі. Оскільки я працюю заступником директора Кам'янського державного історико-культурного заповідника з наукової роботи, можливо, і не тільки тому, але я завжди любила музеї. І де б я не була, я відвідувала музеї, які були в тому чи іншому місті. І так було в Закарпатті. 10 музеїв в селищі – це нереально взагалі. Такого ніде не буває. І там був бункер Михайла Штаєра. Михайло Штаєр – це історичний персонаж, ватажок, опришок, як його називали, який очолив визвольну війну, боротьбу українців за незалежність. Там, саме в Закарпатті. І свого часу він зібрав хлопців, таких як сам. Ось це була боротьба, схожа на нашу боротьбу в Холодному Яру. І коли я там почула про те, що як страшенно розправилась радянська влада, як жорстоко, вона розправилася із родиною Михайла Штаєра, як винищили всіх повстанців по одному, і як вони не видали свого ватажка, який ще кілька років один залишився в лісі. Це мене так вразило, що у мене з'явилась ідея. Ідея для роману. Герої наші повинні залишати нащадки, які продовжать їхню справу. Це була ідея цього роману. Але роман не можна назвати лише історичним. Це мікс жанрів, зізнається сама авторка. Є і від сімейної саги, і любовний роман, і детективні мотиви, і історичний екскурс. Головна героїня Богдана теж не випадково є музикантом. А героїня в мене була, тому що я сама за освітою музикант. І що я знаю найкраще? Звичайно, це музика, це світ музики, який мені близький, рідний, дорогий. Хоча я не працюю зараз в музичній школі, але музика все одно є невід'ємною частиною мого життя. Музика є однією з головних героїнь і цього роману. Тому що моя героїня Богдана, вона не випадково Богдана, ця дитина. Вона майбутній композитор. Вона людина, яка творить музику. Вона неймовірно яскрава особистість. Вона творить музику, вона передбачає майбутнє. Музичні образи будять в ній сторінки минулого, які вона бачить, і сторінки майбутнього, які вона передбачає. Вона має талант, який вважає карою Божою. Роман про сучасність України. Головні герої теж люди молоді. Вони пізнають світ і шукають себе у ньому. Присутні на сторінках і події Революції Гідності, початку російсько-української війни. Загалом твір хоч і складний, та все ж він життєстверджуючий. Авторка вважає Анатолія Горбіненка одним із своїх літературних батьків. Тож він її роман почитав одним із перших. Як то воно? Я б так не зміг. Ось чого я так подивований, бо я б так не зміг. Я так не зміг би написати. Там скільки, особливо цей сюжет, взято героїв із давньої української історії, опришків, як вже сказала Таміла Петрівна, і яка їхня доля, як їхня склалася. Вона небагато приділяє цьому увагу, але це
такий вагомий матеріал, його хочеться читати. А це найважніше. Якщо книгу хочеться читати, то книга є. Автор відбувся. На презентації такої багатогранної людини, як Таміла Чупак, звичайно ж, не могло обійтись без читання нею власних віршів із майбутньої збірки та виконання композицій на слова знакових для неї людей. У репертуарі піаністки є й пісня на слова Анатолія Горбівненка. Я почерком осіннього дощу перелистаю вибрання Якщо і ви хочете познайомитися з однією з творчих граней Таміли Чупак, прочитайте її перший роман «Соло горехвістки». Тепер це видання є і на полицях Центральної публічної бібліотеки імені Олени Журливої.